Китай не хоче. Я читав і цю заяву, і ще заяву якраз таки китайського представництва в тому, що ми не хочемо вибирати між Україною і Росією. З точки зору дружби, як друг, Китай більше любить Україну. З точки зору допомоги, допомагає більше Росії по об'єму. З точки зору недопомоги, що міг би допомогти, але не допоміг, на нашу користь. Росія міг допомогти більше, але не допоміг. І це на нашу користь дуже сильно. І ось це важливо теж розуміти. Китай не любить, коли його садять на шпагат. Ну, панда, вона взагалі така тварина, що на шпагаті не дуже сильно посидить. От. Але панда дуже агресивно дивиться на ведмедя північного, який свого часу кілька разів грав проти неї. Радянський Союз принижував Китай. Забирав території, навіть не обговорюючи. І просто казав, ну ми сильніші, вибачте, у нас там 15 країн, ви одні, ми вас просто будемо рвати на шматки. Китай сиплював зуби і погоджувався. Він нічого не міг діяти, але це його дуже злило. Китай терпеливий, терплячий, але дуже злопам'ятний. Він може це витримати, але він цього ніколи не пробачить. Китай, для прикладу, 150-160 років тому програв війну Заходу, в даному випадку Британії та Франції. Росія була посередником, дуже таким неопередженим, яка довела до того, що Китай в Пекіні підписував капітуляцію. Вони сказали, так ви ж нам пропонували мирну угоду. Росіяни кажуть, ну все, типу, це все були жарти. От, мільйон квадратних кілометрів дайте сюди. І росіяни забирають під наглядом Франції і Британії мільйон квадратних кілометрів Китаю. Чи забув це Китай за 150 років? Ні. В Китаї вази старіші. В Китаї вази стоять в кабінеті Сі Цзіньпіна по 5-10 тисяч років. Чого він повинен забути, що зробила Росія 160 років якихось тому? Ще його дід жив. Дід це бачив, Сі Цзіньпіна. Що Сі Цзіньпін це пробачив? Ні. Тому те, що Китай заграє з Росією, Китай не може сказати, ну ми за Україну. Тоді китайці скажуть, о, так вони демократія, ми теж хочемо демократію. Китай скаже, ні, їм можна, вам ні. Він скаже, а чому так несправедливо? Імператор несправедливий. Тому вони кажуть, ми підтримуємо Росію, але на Росію дивляться як на жертву. Росія – це шматок землі і ресурсу, який Китай з'їсть, або окупує, або створить там кишенькові держави, типу там Сибірська Народна Республіка чи будь-що інше, для того, щоб там брати безкоштовно ресурс і щоб спалювати нього для росту своєї економіки. Сьогодні однієї дешевої робочої сили, яка вже насправді вже і не дешева, мало для того, щоб рости по 7-8% в такій великій 1,5 мільярдній економіці. Треба дешевий ресурс. А Росія – це така посудина, в якій є дешевий ресурс. От можна хилити сюди Росію? Вона сюди заливає безкоштовно газ і нафту. І ця економіка росте. От вона заливала в Німеччину, росла Німеччина, буде заливати Китай, буде рости Китай. Зараз заливає в Індію, росте Індія. Все, Китай каже, ну давайте сюди цю каністру, будемо заливати все в Китай. Китай може собі це дозволити. Плюс я не виключаю, що ця війна може завершитися розподілом Росії між двома великими гравцями. Свого часу фашистську Німеччину поділили на двох. Одні забрали Східну Німеччину, другі забрали Західну. Радянський Союз і Штати. Для прикладу, Штати увійшли супердрузями і консультантами до Японії, Росія просто забрала третину Японії. Єдине, що Штати розвивали Японію, а Росія з цих островів зробила джунглі. Ну, типу, два підходи, дві різних країни. Але Японія теж була розділена. І так багато інших країн. Тому, насправді, не виключаю, що Росія може піти за таким сценарієм, і її просто роздеруть між Штатами і Китаєм. Тоді Китай теж отримає там деякі свої речі. Тому, скажімо так, те, що Китай допомагає, він допомагає, неявно, менше, ніж міг би. Ну, і знову ж таки, чи можна вважати допомогою продажу через ФОПи на Аліекспрес на військову форму? Да, розумію, що це продає Китай. Але він же не продає її, там два міністерства закордонних справ чи два міністерства оборони підписали угоду, що ми вам 100 тисяч форми зимової прийшлемо. Ні, йдіть на Аліекспрес, там заходите, клік, додати в корзину, оплачуємо. Все. Тобто це не партнерська допомога. Якщо сказати, наприклад, Штати і Україна, да? Штати кажуть, от вам 20 мільярдів. Поступово з такими траншами, ось вам зброя, така, ремонт, люди, навчання. Десятки тисяч українців пройшло навчання в Штатів і їх партнерів. Чому китайці навчили росіян в цю війну? Їсти китайськими паличками? Чи одягати на два розміри меншу китайську форму? Ось це відповідь. І я думаю, що Китай все менше і менше буде давати об'єм допомоги. З іншої сторони, все більше і більше дивитися на Росію, як перейти їхній кордон і як захватити цю територію.